Я вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо наш інформаційний вечір. Працюємо у прямому ефірі і далі будемо говорити про те, як очистити український культурний простір від російських впливів. Власне, крок у цьому напрямку вчора зробила Українська Верховна Рада, яка ухвалила низку законопроєктів про них і про те, який вони вплив матимуть на культурне життя. Зараз поговоримо з гостем нашої студії. Ігор Ткач, інформаційний аналітик. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Отже, насамперед, перше загальне питання. Вчорашнє засідання Верховної Ради, те, що воно відбувалося в неділю, і те, що такі саме такі рішення були ухвалені, чи стало це для вас несподіванкою? Ну, я не думаю, що воно стало несподіванкою, тому що таких рішень, я думаю, що українське суспільство без перебільшення чекає більше 30 років. Більше. Чому так? Зважаючи на те, що зараз війна, нам треба пам'ятати таку просту річ, таку просту аксіому, про те, що війни виграють тоді, коли є дух і настрій боротися, і дух і настрій перемагати. Так? Тобто, коли ваша свідомість спрямована, так? Ваш дух спрямований на те, щоб все-таки бити і перемагати. Для того, щоб так було, так, то в цивільному житті для цього у вас має бути певний рівень свідомості у кабінці для голосування, так, коли ви робите свій політичний вибір, ви також маєте повинні мати якийсь настрій перемагати відповідно до ваших політичних вподобань. Так. А якщо йдеться про поле бою, то тут йде мова про настрій і бойовий дух кожного конкретного солдата, підрозділу в сукупності і так далі. Тому що настрій, бойовий дух, настрой, так, це є одна з основних складових боєздатності армії. І, відповідно, цей настрій і бойовий дух, він народжується в головах, тому ті люди, котрі кажуть, що війна йде в головах, вони абсолютно і точно праві. Не справа ні в гарматах, ні в снарядах, ні в чому іншому. Вся справа в тих людях, які хочуть перемагати. І для того, щоб ви не хотіли перемагати, потрібно вам розповісти, і щоб ви повірили в це так, що ви стріляєте у своїх. А це не можна, так? Або потрібно сказати, що нема сенсу боротися там, або щось таке. Саме тому то ці рішення про російські впливи таке є довгоочікуване, тому що Росія свою мову, російську мову насправді використовує як засіб війни. Багато хто каже, що мова – це є тільки засіб комунікації. Ця цитата, до речі, належить Леніну. Насправді, мова – це більше, аніж комунікація. Тому що комунікація – це і запахи, це і кольори, це і геометрія, і простір, і форма, і об'єм, і дотики – це все комунікація. Але мова, передусім, це є форма смислового буття. І якщо ви перебуваєте в смисловому бутті не своєму, а ворожому, то, відповідно, ворог володіє вами. Так? Чи є мова того і держава? І все просто. І коли ви, наприклад, розмовляєте російською, впевнені, що там на тій стороні ваші браття, теж православні, теж там ще якісь, відповідно, бойовий дух і настрій змагатися і перемагати, він знижується. Крім того, це дає підстави для ворога вести внутрішню пропаганду і своєму вже населенню розповідати, що ми їх дійсно там визволяємо чи освобождаємо, як вони кажуть, що ми повертаємо там ісконно руської землі і тому подібне. І той народ там цьому вірить. По-перше, люди взагалі всі вразливі до пропаганди, але для цієї пропаганди є й об'єктивні причини. Тобто вони бачать дійсно, що да, є люди, які розмовляють російською. І значить, напевно, що вони браті, так? Як українці, які розмовляють російською, іноземець може відрізнити за кордоном? Ніяк. Тому що як він чує російську мову, значить це ідентифікація про те, що це росіяни перед ним. І зараз, до речі, багато з українців, які розмовляють російською і є біженцями політичними там, в Європі і інших країнах, мають з цим якби, певні незручності і проблеми. Бо люди запитують їх, які ви українці, якщо ви українською не розмовляєте. Тому це питання ну, дуже довгоочікуване, і російська мова – це не тільки там суперечки про вулиці, про пам'ятники, про літературу, там, про музику, кіно і так далі. А треба розуміти, що будь-що в сучасному світі є зброєю, будь-що. Це може бути мова, це може бути права людини, якщо ви ними починаєте зловживати і маніпулювати. Це може бути взагалі міжнародне право, це може бути мистецтво, спорт, будь-що є зброєю в цьому світі. Тому українці, оскільки ведуть війну в сучасних умовах складних, вони повинні чітко розуміти, де є ворог,
а де є ми. І для цього найпростіший спосіб повністю повернутися до всього українського. Тобто точно бути українцем. Ворог не зможе сказати слово «паляниця». Оце дуже проста формула. Ну, але це в загальному. Давайте поговоримо більш конкретно про те, що ухвалили вчора депутати. Зокрема, нарешті було ухвалено законопроект щодо стимулювання розвитку українського книговидання і книгорозповсюдження, про що, напевно, теж 30 років говорилося. Законом, зокрема, передбачено надання державної субсидії в розмірі до 20% доходу для відшкодування витрат на оренду нерухомого майна, що використовується суб'єктом видавничої справи, який продаватиме книги українською мовою, мовами ЄС та корінних народів. А також встановлено надання громадянам України натуральної допомоги у вигляді сертифіката на придбання книг. Це зараз це 800 гривень. Власне, ось такі стимули для підтримки українського книговидання. На вашу думку, наскільки вони будуть дієвими? Дивіться, щоб відповісти, я скажу одразу, дієвими вони не будуть. Не потрібно мати ніяких ілюзій, тому що ніякими законопроектами отак воно не робиться. Якщо ви пригадаєте, був в часи там попередні такий закон про відновлення довіри до правосуддя. Ну, прийняли цей закон. Повернулась довіра до правосуддя? Ні. Це робиться не так. Перше, треба розуміти, що, от, наприклад, слово «свобода», так, коли ми говоримо про свободу, в англійській мові дуже класно, є два різних слова. Так? Є «liberty» і є «freedom». Тобто свобода для чогось і свобода від чогось. В даному нашому випадку, якщо ми говоримо «свобода від», наприклад, російської агресії, це є одна низка питань. Це означає, що російська книга і взагалі медіа не мають виходити в Україні, не мають бути поширені в Україні ні за яких обставин. А в цьому законопроєкті, про який проголосовано, там вже є якийсь список хороших русських, які, якщо засуджують агресію на словах, так, то вже, типу, їх можна слухати. Але ж вони розповсюджують той самий російський контент. Тому це вже закладена міна, скажімо так, під цей законопроєкт. І є свобода для чогось, свобода для українського. Це означає дійсно, що і українське слово, українська книга, українське кіно і так далі має мати підтримку, має мати субсидію, має мати, можливо, певні конкурентні переваги перед іншими. І воно економічно має бути, ну, більш спроможне, конкурентно. Зрозуміло, що найкраще, якщо є вільний ринок, і на цьому ринку все змагається між собою на рівних умовах, але ми живемо в такому періоді, що зараз потрібна позитивна дискримінація на користь українського. Так само, як ми бачимо в політичному житті, є політична дискримінація на користь жінок, так, де, наприклад, у виборчому законодавстві ввели обов'язкові квоти для жінок, все інше. Така сама позитивна дискримінація на певний час для всього українського повинна бути введена. Для того, щоб повернути рівновагу, так, повернути справжній статус-кво, справжню свободу змагання. І тоді, я думаю, що українське точно переможе, бо воно насправді більш конкурентне. І більш близьке, і буде продаватися. Тому українське якраз на хліб можна буде мастити широким, як то кажуть, шаром, і на булку, і на все інше. Угу. Ну, власне, ви згадали про артистів. Це інший законопроект, який стосується заборони гастролей російських виконавців в Україні і заборона виконання їхніх пісень. Там теж є низка обмежень. І дуже цікаво якраз те, що там має бути дійсно список якихось хороших виконавців, яких дозволено. І я так розумію, що також ті, які померли до 91-го року, вони теж будуть дозволені. Тобто така складна схема, але інше питання виникає. Власне, українські артисти, які співають російською мовою, де вони в цьому переліку, які їхнє місце? Ну, якщо українці співають російською мовою, то вони не українці, а малороси. От нам просто треба зрозуміти і запам'ятати. Немає такого поняття, як рускоязичний українці. Такого поняття немає. Є поняття русифіковані українці в першому, другому, третьому, четвертому поколінні, а також русифіковані інші народи, які проживають на території, на теренах, так? В часи як Російської імперії, так і потім в часи радянської окупації, і так за інерцією в часи відновлення незалежності України. І зараз в час російської агресії. Ніяких російськомовних українців немає, це оксюморон. Всі ці люди є або етнічні росіяни, які знають російську, і це природньо, і мову предків, якби, треба знати, і їхнє право розмовляти цілком є абсолютно нормальним і захищеним, якщо є росіяни, які живуть на території України, які є громадянами України, можуть собі, звичайно, спокійно розмовляти російською як мовою своїх предків. Спокійно. Спокійно. Але це не означає, що всі решта зобов'язані цю мову знати чи розуміти. Немає такого обов'язку.
просто немає. Є вільний вибір всіх мов, так, є створені належні умови, але держава Україна повинна платити грошима за українську мову, передусім її розвивати також. Держава Україна може фінансувати ті мови, так, ті культури, яким загрожує зникнення, так, або які є переслідувані. Це, наприклад, у нас зникли караїми, так, це факт, тому що держава не підтримувала їх. У нас зникають гагаузи, немає підтримки гагаузів. А російській мові нічого не загрожує, і російській культурі. За поребриком є більше 100 мільйонів людей, які є носіями цієї культури. Ну, є вже певний сумнів, що вони взагалі є носіями хоч якоїсь культури, але це є їхня держава, це є їхній народ, і російській культурі, і мові, і літературі, і музиці, балету нічого не загрожує. Тому Україна не має за це платити. Якщо хтось хоче, щоб це було, так, то він повинен скидатися на це грошима. Є культурні товариства і все інше. Але є невелика поправка. Зараз ми маємо час війни, і коли є загроза територіальної цілісності, національній безпеці і все інше, то держава має право обмежувати такі права в цих цілях, в цілях національної безпеки. І оскільки російська мова, російський контент, російське православ'я, будь-який російський вплив загрожує національній безпеці, то тимчасово все російське років на 300 повинно бути поставлена на паузу. Така моя думка. От, власне, в цьому контексті, як вже з'явилася інформація, що з навчальної програми українських шкіл вилучать твори понад 40 російських та радянських письменників, поетів, прозаїків та митці. Про це йдеться відповідному рішенню робочої групи МОН щодо оновлення програми для 9-11 класів. І виключених авторів обіцяють замінити творами світових класиків, а Гоголя перенести до навчальної програми з української літератури. Власне, от як ви це розцінюєте? Дивіться, частина суспільства починає, особливо ті, які підтримують російську мову, починають розповідати, що от зараз ми будемо палити книжки там на площах і так далі. Цього всього не буде. Йдеться всього-навсього про те, щоб обов'язкової шкільної програми вилучити ці твори за непотрібністю. За непотрібністю. Я вам простий приклад. Дивіться, всі там, я не знаю, «Війна і мір» там страшенно якийсь великий, дуже цінний твір. Якщо ви візьмете і аналоги, так, які є, там Віктора Гюго, наприклад, так, то він абсолютно не те, що рівноцінний, а набагато кращий. Чому немає Віктора Гюго знедолені в програмі, а є «Війна і мир»? Незрозуміло. І дуже багато інших речей. Там, всі там дуже захоплюється, ну не всі, багато хто, так, Достоєвським, це його загадочна руська душа, там і все інше, давали читати це «Преступлення наказання», там «Ідіот», все інше. Друзі, ви почитайте щоденники Достоєвського. Ви зрозумієте, чому він так пише. Взагалі, його твори дуже специфічні, дуже. Немає ніякої загадочної руської душі. Є виправдання зла і виправдання злочинця. Достоєвський формує образ милосердя до злочинця і формує спосіб його виправдання. Це їхня культурна риса. Тому що саме суспільство російське повинно було саме собі через свою культуру, літературу пояснювати, чому в них так буває. Що можна прийти до бабусі, в якої ти позичив гроші, і її зарубати, щоб не віддавати борги. Треба було це якось пояснити. І Достоєвський це пояснив. І дуже багато таких інших речей. Тобто ми маємо розуміти, що ці розповіді про велику руську культуру – це є наслідки окупації. Поясню дуже просто. Якщо ви російську культуру, там, мистецтво, літературу знаєте краще, аніж українську, то це і є найкращий доказ вашої, того, що ви окуповані, того, що ви в неволі і захищаєте свої кайдани. Що, ви настільки знаєте українську літературу, що от вам не вистачає ще Буніна, так, для, щоб цей мазочок ще якийсь залишити, так, або вам не вистачає якогось образу завойовування Кавказу, тому що Лермонтов вам дуже потрібен. Ні, ви не знаєте української літератури, і я її погано знаю. Чому? Тому що українська література, програма з літератури за часи і радянської часів, і вже незалежної України була складена так, що її читати було просто нецікаво. Якісь постійні стогони, страждання, Микола Джеря, якісь там очі злипаються, там віченьки, Боже, чи довго тягти, одні страждання, зітхання. Така література нікому є нецікава. Звичайно, що в літературі є все, там і перший, і другий, і третій, треба вміти подавати це. І взагалі це безглуздо було складено. Що «Мастер і Маргариту» хтось здатен осмислити в 7-8 класі? Ні. Ви можете спокійно це робити. Тому
я кажу, російські книжки ніхто палити не буде. Вони і надалі можуть залишатися в бібліотеках, у фондах чи в спецфондах, як завгодно. І якщо ви хочете там дуже їх читати, будь ласка, ходіть їх і читайте, тримайте вдома і все інше. Але в обов'язковій шкільній літературі їх не має бути. Просто немає. Є величезний масив світової літератури, там навіть сучасні там автори, там і Кінг, і всі інші можуть замінити величезний пласт всього того, там, що є в тій російській літературі. Просто розберіть кожен твір. Ну, а як щодо того, що власне культуру ворога треба знати? Можливо, не в школі, але все ж таки вивчати більш професійно, щоб розуміти. Культуру ворога треба знати. Дуже класна теза. Я з нею погоджуюся, але це знання потрібно тільки для військових і тільки для спецслужб. Тому що що таке мова? Дивіться, от як я вже казав, що мова – це є форма смислового буття. Що це означає? Що мова і культура – це є віддзеркалення способу мислення певного народу. Так? Тобто фактично записана літерами, так? Спосіб мислення, спосіб думання, спосіб відчуття, тобто світорозуміння, світовідношення, так? Оці всі речі такі дуже тонкі. І ця ж сама мова і література, крім того, що вона є віддзеркаленням, вона також є середовищем формування наступних поколінь. Фактично мова – це є література взагалі, є і продуктом, так? І є цією закваскою, яка здійснює продукт. Саме тому, якщо ми хочемо воювати ефективно з ворогами, ми повинні добре розуміти, що таке є росіяни, що таке є руська душа, і це ми можемо дійсно дізнатися із російської літератури. Але це не потрібно знати всім поголовно в школах. Для цього, так само, як, наприклад, є спеціальна література по тому, як вести розслідування, чи як вербувати агентів. Що, всім викладають в школах, як вербувати агентів? Ні, така література є. У спецхранах, так, у спецсховищах спеціальних служб, які не всі мають доступ до цих книжок, які можуть це читати, освоювати. А ну, мову ворога треба знати, я абсолютно погоджуюся, але нам її треба знати виключно для того, щоб допитувати ворогів і вміти читати їхні секретні карти. І я не думаю, що для цього потрібно там спеціально її вивчати. Я ще один аргумент тоді наведу із соцмереж, дуже популярний, власне, що ми в Україні можемо відмовитися від російської культури, але, як бачимо, світ не дуже хоче відмовлятися, і ми бачимо, що і в музичних колах, і на головних сценах світових ставлять того ж самого Чайковського, і намагаються вчити того ж самого Толстого в університетах. Це є абсолютна неправда. Поясню, світові не цікаво. По-перше, є історія грошей. Росіяни величезну кількість грошей вкладають у ці свої зали російської літератури, там і всього іншого, просування всього російського. За це все платиться. Платиться конкретні гроші. І європейці, коли стверджують, що от їм так дуже-дуже подобається ця російська культура, насправді отримують за це гроші, щоб її споживати. Це треба розуміти. Друге, що треба розуміти, що для європейців спосіб думання росіян є незрозумілий. Він є ірраціональний. Він є якийсь дуже стихійний. І ця невідомість дійсно певним чином може їх приваблювати. Тобто, ну, абсолютно безглуздя, якась череда, так, якихось фактів, подій і так далі, ну, хочеться їй пояснити, так? І всі читають, щоб зрозуміти, як це пояснити. А ніяк. Просто прийшов і зарубав старушку, тому що позичив гроші. А потім мучиться, цілу книгу мучиться. Він же ж себе питав, та, я твар дрожащий і право імею. І Раскольников себе цілком абсолютно виправдав, що він не твар дрожащий, що він має право і може зарубати, кого хочеш. Це і є сутність руської загадочної душі, які всі намагаються дослідити. Там немає ніякої загадки. Це є напівдикі істоти, які мислять просто хапальними завойовницькими рефлексами. От на тому вся їхня культура скінчилася. А цей весь ореол якоїсь такої таємничості, загадковості, цікавості тільки з двох речей. Перше, воно незрозуміло і воно якби приваблює, бо хочеться пізнати, але друге, за це платяться гроші, щоб це споживали. Ось і все. Давайте послухаємо телефонний дзвінок. У нас є глядач на зв'язку. Доброго вечора, вітаємо вас. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу вам сказати на своєму особистому прикладі. Якщо б всі так робили, як я, то я впевнений, що, наприклад, в нашому франківському місті російського язика не вчили б вже за тиждень. Я, наприклад, не спілкуюся взагалі. Якщо зі мною розмовляють російською мовою, я говорю, я не розумію, і все.
Мене не цікавить, що він там думає. Я, наприклад, у нас є франківців багато, сусідів, знайомих, які як до нас спілкуються. Він на русском язикі, ми не гадаємо українські, нормально, розуміємо один одного. І він все життя живе франківською, а йому наша українська мова розмовляти. Мені сусіди розуміють, розуміють. Другі сусіди кажуть, то на що ти з ним так говориш? Ну якось так не файно, сусідом, то все. А я не хочу просто принципово. Він мене не поважає, бо він не говорить українською мовою. Він може говорити, але не хоче. Якщо б кожен робив так, як я, за тиждень російської мови, франківської, як в місті, не відчули б взагалі. Вони були б змушені, хочуть, ні чи не хочуть, подобається їм чи не подобається. Але вони б перейшли на українську мову. Я закликаю всіх так робити. І так ми не було б тих розмов роками. Не говорю українською мовою, не розумієте його. Говорю знову українською, я б взагалі не вчив. Отак і всі шукає роблять. Дякую. Дякую за дзвінок. Тут дякую за ваш коментар. Насправді тут зафіксовані певні психологічні механізми. Тому що в часи колонізації, так і окупації, як і в імперські, так і в радянські часи, так, коли відбувалася насильницька русифікація, що це означає? Що, по-перше, було введено в школах російська мова, якої тут взагалі ні до чого, так? Підручник називався «Родная річ». А підручник з української мови просто називався «Українська мова». Так, потрохи всіх привчали, що ваша рідна річ не українська. Це є раз. Друге, і воно так розвивалося, так, що для тих людей, які хотіли будувати якусь кар'єру, професійне майбутнє, там, ставати лідерами комсомолу, все інше, треба було вміти і знати цю російську мову, і послуговуватися нею. Потім російська мова стала мовою вищої освіти. Українську з вищої освіти вилучили. І що виходить? Що російська мова – це начебто елітарна, на якась мова, так, яка вам надає якоїсь першосортності. От ви, мабуть, інтелігент, учений і там все таке. А як ти розмовляєш українською, то ти, напевно, якийсь такий розтелепаний із села, якийсь ото таке смішне, заївся салом і все. Отак формувався такий образ. Так, що українське – це щось смішне, недолуге, другосортне, а русське – це щось таке велике, могуче і так все, і все таке інше. І після того, як відбулася оця русифікація вже в другому, в третьому, в четвертому поколінні, коли люди народжувалися і не переходили з української на російську, а одразу народжувалися в російськомовному середовищі, і вони відчували цю свою першосортність, то зараз їм дуже важко її втрачати. От у них є цей непереборний страх, що вони перейдуть на українську, і зразу їх назвуть селюками, і зразу їм буде, вони стануть смішні, малі і дрібні. Це означає тільки те, що ці люди не відчувають себе, тобто шукають опору на якихось зовнішніх моментах. Вони не мають внутрішнього стрижня, на якому вони можуть стояти. Далі є юридична складова цих розмов взагалі про мову, так? Тому що кожен громадянин України може розмовляти різними мовами. Абсолютно може. І ніхто цього не заборонить. Але якщо ви будете розмовляти, наприклад, на пушту чи на хінді, вас можуть не розуміти. І співрозмовників, напевно, у вас буде небагато. І взагалі громадяни України не зобов'язані знати інші мови і розуміти. Українську всі зобов'язані знати і розуміти. В тому числі і ті, які розмовляють в побуті російською. То це означає, що якщо ви розмовляєте російською між собою, питання має робіть, що хочете. Але якщо ви до мене звертаєтеся російською, то я маю повне конституційне право не знати цієї мови і не розуміти її. І все. А от оця позиція, що і так поймут, вона не працює. Крім того, ну, якби, ще такий психологічний механізм є вияв неповаги. Тому що ці люди, які народилися у російськомовному середовищі, вони ніяк не можуть зрозуміти, що Україна – це єдине місце на планеті Земля, де українська мова є абсолютно доречна, природня, так, вона на своєму місці абсолютно нормальна. Абсолютно. І коли ви народились і живете в державі Україна і не спілкуєтеся, не знаєте мови, так, не спілкуєтеся і не звертаєтеся, наприклад, до інших людей українською, коли вас просять, то ви виявляєте неповагу до власної держави, врешті-решт до інституту громадянства України і врешті-решт до самих себе. Все дуже просто. Ніхто не зобов'язаний вас розуміти на якихось інших мовах. А от такого права не знати української в Україні у вас немає. Якщо ви переїдете в Польщу, наприклад, права не знати польської мови у вас немає. Сьогоднішні біженці переконалися, вони приїхали в Польщу, іскали там школу на русском язикі, а поляці сказали по-польському.
і все, і пішли, і вчать польську мову, і нічого. Наші біженці поїхали в Німеччину, і що зробила перша вимога? Курси німецької мови. Не треба перфектно знати Гьоте, там, Дірюляй Фельзін, Ішвайс, Ніштва, Золіс, Бедойтит, Тас, Іш, Зотхауєш, Бін. Не потрібно. Елементарні речі. Дякую, будь ласка, дайте хліба, дайте води, де тут зупинка і так далі. Ці всі речі можна вивчити. І так кожна країна і кожна нація, яка себе поважає, каже, ви можете вільно спілкуватися на любих мовах світу. Навіть у нас в парку, на парковій написано, що в парку можна розмовляти різними мовами світу. Я перевіряв позавчора, там дійсно розмовляють різними мовами. Але не треба чекати, що вас будуть різними мовами розуміти. Такого обов'язку немає в українців. А, власне, скільки, на вашу думку, має пройти часу, зміниться, можливо, покоління, щоб цей комплекс меншовартості, що якщо ти розмовляєш українською, значить, ти якийсь селюк малоосвічений, воно десь все ж таки вилікувати. Це, власне, мало би бути так, через масову культуру це розвивається. Ми розуміємо, нас, скажімо, Західна Україна – це одне, але скільки регіонах є такі? Оці законопроекти, які прийняла Верховна Рада, так, це є, на мою особисту оцінку, це є загравання перед західноукраїнським патріотичним виборцем. Що от ви хотіли заборонити російські, от ми москаляку на гіляку. А насправді все не так. Насправді ви робите якісь винятки, можливо корупційні, можливо за гроші, ніхто не знає. Але мова йде, що це є загравання перед виборцем. Насправді, якщо б ви хотіли, щоб змінилася ситуація, то в першу чергу, крім обмеження російською, але в першу чергу потрібно підтримувати українське. Має бути масова українська культура. Мають появитися масово українські газети, журнали, масово дитячі мультфільми українською, масове кіно, може не дуже мудре і не дуже повчальне. Але воно має бути українською мовою. Має з'явитися різна найпростіша музика українською, там всякі репчики, все що завгодно. Я розумію, може бути невисокий смак художній цих всіх речей, але вони мають бути українською мовою. І потім з масової культури народжується щось дуже велике. Але масова культура – це є запорука цих всіх речей. Тільки з масової культури щось виростає, тому що прості люди, які от середньостатистичні люди, не мають насправді високої освіти. І може їм і такої суперосвіти їм не потрібно. Але якісь базові речі вони мають знати. Так? І вони мають, чому у транспорті ви маєте слухати Володимирський централ. Ну давайте, якщо вам вже так дуже блатної музики тюремної хочеться, давайте напишемо українську якусь блатну тюремну музику. У нас що, в тюрмі ніхто не сидить, що? Дайте гроші, сказати, пацани, треба скласти вірші і поставити на музику український блатняк. Давайте щось запишемо, які питання. І крутіть собі, чому Володимирський централ? Володимирський централ задалеко, в нас є житомирська тюрма. Давайте про житомирську тюрму напишемо якусь класну, якусь таку пісеньку, щоб всі там хлопці, які сиділи 2-3 рази, торчали під пиво під цю пісню. І так має бути. Розумієте, чим більше буде цієї масової культури української, тим краще. А починати треба з простого. З вивісок, з ваших акаунтів на вашій пошті, з вашого спілкування з перукарем, з ваших візитівок, з ваших буклетів. З самого простого, що можна починати. І давайте тоді ще на завершення поговоримо, власне, про ці всі кампанії перейменування вулиць, знесення пам'ятників. Наскільки, на вашу думку, воно зараз відбувається стихійно? І ми бачимо все ж таки деякі спроби пригальмувати цей процес. Скажімо, із заяви міського голови Одеси, який не хоче позбуватися вулиці Пушкінської, і так само і в Харкові десь є. Це все є загравання з виборцем. Ці всі люди на місцях, місцеві політики, мало є державних діячів, є багато політиків. Всі думають про свої майбутні вибори, а не думають про державу. Якщо б люди думали про державу, трохи би по-іншому поставилося. І подивилися, які, просто погуглити, чому вулиць Пушкіна взагалі статистично є найбільше в Україні. Було. Чому? Дуже просто. Тому що такі вулиці, як Пушкіна, Гагаріна, Леніна і так далі, це були засобами російсько-комуняцького ідеологічного впливу. Це маркування території. Маркетологи знають, є таке поняття, як брендинг території. Так? Оце, що зараз ми бачили там в цих містах зруйнованих, так? Де окупанти так в кожній хаті старалися накласти кубку свою, так? То це і є їхнє брендування оцим лайном своєї території. Так вони позначають своє середовище. І так само Пушкіним, Гагаріним і всіма іншими позначали, і це була заявка, що це руська земля. Тому ці маркери треба прибрати.
І все, в нас є кому пам'ятники ставити, в нас є кого шанувати. Я вам скажу більше того, є дуже багато українців, яких ми будемо шанувати без монументів і без назв їхньої вулиці, через певні моменти в біографії. У нас є дуже багато прекрасних літераторів українських, які дійсно там класні в літературі, але служили режиму, були прислужниками партії. Не конче їм вулиці називати і пам'ятники ставити. Ми можемо просто пошанувати їхні таланти. Так само і з деякими російськими, до речі, діячами. Якщо вам подобається Маяковський і подобається його вірш «Долг Україні», то, будь ласка, шануйте Маяковського. Але вулиця Маяковського не конче має бути в Івано-Франківську. Висновок дуже простий. Всі ці перейменування і так далі, це має бути дуже розумна робота. На жаль, я не можу казати, що я бачу дуже розумну роботу із перейменування. Більше того, перейменування має певні складні речі перехідного етапу. Так? Чому? Тому що в нас є частина радянських діячів, які, в принципі, і є радянськими, і деякі і виросли там із КГБ, чи навіть служили КГБ, але здійснили певні добрі речі там для України чи українства. Це так звані оці неоднозначні фігури. Ось, з цим ще складніше. Хоч моя особиста позиція, що їх можна пошанувати окремо, без назв їх якихось вулиць, топонімів і так далі. Весь світ, об'єм, форми і все, що відбувається довкола, має бути позначено українським. Українським. І коли ви йдете вулицею там Олени Теліги, і якщо дитина вас питає, а що це за вулиця, то ви маєте бути настільки освіченим, що маєте розказати, хто була така Олена Теліга. А якщо ні, то разом гуглимо і дивимося, хто вона така була. А може купимо книжку і почитаємо. А там недалеко і до Олеся. І так далі. І фактично це є спосіб залучення громадян в український інформаційний простір. Правильно позначити топоніми так, щоб ми промаркували, що це місто, це Україна. От ми кажемо, Херсон – це Україна. А ви пройдіться вулицями Херсона, чи це Україна? Там всі кажуть, от Мелітополь – це Україна. А вулиця Грязодубової Наталії, а вулиця 30 років Побєди – це Україна? Ні, це не Україна. Тому нам треба зробити, щоб Мелітополь таки дійсно став українським. Тому потрібні ці всі перетворення зробити. Ну, але, звісно, ще багато чого тепер треба військовим шляхом відвоювати. Але все ж таки, останнє питання, це мають робити фахівці, чи це має бути голосування громадян? Ми бачимо, як у Києві зараз ведеться масове таке голосування в додатку, і люди кажуть, можливо, це занадто багато варіантів, всі можуть пропонувати, в результаті нічого доброго ми не проголосуємо. Дивіться, спочатку має бути дискусія про спосіб. Тобто, як ми це робимо? Дискусія фахівців і простих активних громадян. Так, ми, наприклад, домовляємося, що серед варіантів відповідей не має бути там дві постаті, які між собою будуть змагатися. Так? Вони мають бути, не мають бути дві рівнозначні постаті там з одного напрямку. Це якби один принцип. Там ще якийсь принцип. Що це в нас будуть там літератори, герої сучасної війни, герої минулого? Що ми хочемо сказати? На цій вулиці взагалі ці люди мають якесь відношення до цієї вулиці чи ні? Це якось в'яжеться там з назвами зупинок, там станції метро, чи не в'яжеться? Тобто людина, яка приїжджає з Парижу, вона зможе, наприклад, там зайти на вулицю Степана Бандери, і там буде станція метро Степана Бандери, чи там якась буде станція інакша? Розумієте? Тобто все має якось в'язатися. Перше, про це треба домовитися. Потім має бути, безумовно, експертна група, де фахівці будуть пропонувати якісь варіанти, і громадськість теж мусить долучитися і пропонувати на тих попередніх принципах, про які домовилися. Потім має бути широка інформаційна кампанія, що от ми це будемо робити, тому давайте включайтеся всі. Багато людей досі не знають, що йде активне це перейменування. Бачу, люди там поширюють ці заклики і так далі, але воно йде не дуже активно, тому що люди не розуміють і що, тобто кінцевої мети. Далі люди не розуміють, що перейменування не несе для них видатків. Існує такий міф, що якщо перейменують вулиці, то треба брати свої паспорти на майно і йти міняти його, витрачати кошти, так, щоб, ну там, в мене колись вулиця була Жовтнева, так, а потім стала Лугова. Я не міняв документи. Не міняв. Все дуже просто. Документи міняються тільки при відчуженні майна. Новий власник, якщо успадкує, купить там, чи отримає в подарунок, то він вже буде виготовляти нові документи і там вже буде нова назва вулиці. Ось, не потрібно витрачати гроші. Гроші фактично буде витрачати тільки місцева громада на заміну табличок і, можливо, заміну якихось інформаційних показчиків, там чогось такого. Ігор, дякую. Мусимо завершити, час добігає кінця. Дуже дякую за цікаву розмову. Ігор Ткач, інформаційний аналітик, був нашим
гостем. Говорили ми про очищення культурного простору. А в наступній частині, яка почнеться 19:15, будемо говорити про євроінтеграцію України. Тож долучайтеся до ефіру. А зараз пауза на програму «Вісті».